12. Raz. Три, четыре, пять, раз, два, три, раз, два.
Похвалений Ісус Христос. На початок номер 102.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Kwadrans później, ale rozpoczynają naszą wieczorową świętą mszą. Wybaczajcie za ten czas czekania. Dzisiaj taki bogaty, duchowny dzień w naszej parafii. Zobaczyliśmy, dziewki przystąpili do pierwszej świętej komunii. I dziękuję dobremu Bogu za ten dar. A tak samo każdy z nas, gdy przychodzi na tę Eucharystię, przychodzi na pewno ze swoim życiem. I każda Eucharystia to okazja, jak dziękować dobremu Bogu. My dziękujemy za ten przeżyty tydzień, za Jego łaskę. I prosimy błogosławienia we wszystkich tych sprawach, jakie się w sercu swoim przynosi, w naszych osobistych, семейnych czy zupełnych, gromadskich. Na początku świętej mszy szczerze prosimy dobrego Boga za nasze grzechy, jak my godnie spalmy świętejszego chleba. Сповідаю się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, для Пана Бога нашего. И змилуется над нами Бог Всемогутный, пустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного. Аминь. Gloria in
Panie Boże, baranku Boży, Synie Ojca, jaki beresz na siebie graki światu, zmiłuj się nad nami. Jaki beresz na siebie graki światu, przyjmij моление nasze, jaki siedzisz praworuч Ojca, zmiłuj się nad nami. O, только Ty święty, только Ty nasz Pan, только Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Молимся. Świętej Mszy celebruję następne intencje. Подяка Пану Богу за батьків Ніну і Віктора, за дар життя і всі отримані ласки. Всемогутный Боже, мы верим, что Збавца світу пробиває з Тобою у славі. Выслухай наши покорные просьбы, и дай-ка взгодно з Його обіцянням ми отчуваємо, що Його застається з нами аж до скончання світу, який з Тобою живе і владарить в єдності Духа Святого, Бог, разусі веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. В те дні Стефан, наповнений Духом Святим, поглядів на небо і побачив славу Божию і Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Ось бачу небеса розкриті і Сина Чоловічого, який стоїть праворуч Бога». Але вони, закричавши моцним голосом, заткнули вуші свої і кинулися на його всі разом. И, вывезши за город, почали каменовать. А святки поклали одежду свою при ног юнака, якого звали Савл. І каменували Стефана, який закликав і казав: «Пані Єзу, прийми дух мой!» І, упавши на коліні, воскликнув моцним голосом: «Пані, не лиши їм граху этого!» І, сказавши это, спашив. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан найвищейший владарить на всій землі. Пан найвищейший владарить на всій землі. Пан владарить, нехай радується земля, нехай веселятся шматликие выспы. Справедливость и право — основа ягоного трону. Пан найвищейший владарить
на всей земли. Небесы обещают Его справедливость, и все народы бачат Ягоную славу. Поклонитесь перед Им, усе боги. Пан Найвышейший владарить на всю земли. Бо Ты, Пане Найвышейший, на усей земли, вельми узвеличаны над усими богами. Пан Найвышейший владарить на всей земли. Читання книги Апокаліпсиса святого Яна. Я, Ян, почув голос, який казав мені: «Ось приведу невзабаві, і відплата моя со мною, каб отплатить кожному поводле учинків ягоних. Я єсть Альфа і Омега, перший і опошній, початок і конець. Щасливі ті, хто має шати свої, каб мець уладу над древом життя і през браму войти у город. Я, Єзус, послав моего анёла засвідчить вам про гэта ў касцёлах. Я корень і потомство Давіда, ясная ранішняя зорка. А дух і невеста кажуть: прийди. І хто чує, нехай скаже: прийди. І хто прагне, нехай прийде. І хто хоче, нехай возьме воду життя дарма. Той, хто свідчить про гэта, каже: так, хутка прийду. Амен. Прийди, Пане Єзу. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Не покину вас сиротами, кажа Пан. Иду и приду до вас, и узрадуется сердце ваше. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Pan z Wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelii powódle Jana. Хвала Тобі, Пanie. W той час Jezus uzniał w oczy swoje do nieba i modlił się takimi słowami: Ojcze Święty, nie tylko za ich proszuję, ale i za tych, kto powierzy Ci mnie powodle słowa ich, a usie byli одно, jak Ty, Ojcze, u mnie, i ja u Tobie, jak i oni byli u nas, jak powierzył świat, że Ty posłał mnie. I славу, яку Ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно, і ми, як і ми, одно. Я у їх, а Ти во мне. Щоб були з'єднані у одно. Щоб світ познав, що Ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене. Ojcze, хочу, щоб Ти, якого Ти дав мені, були со мною там, де я. Щоб бачили славу мою, яку Ти дав мені, бо полюбив мене перед заснуванням світу.
Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, a ja poznał Ciebie. I гэтые познали, что Ты послал меня. Я обвестил им Твое имя и обвещать буду, как любовь, якою Ты полюбил меня, у их была, и я у их. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Nie покиду вас сиротами, каже Пан. Иду и приду до вас, и узрадуется сердце ваше. Хай вас, дорогие браты и сестры в Христе Пану. Ми на минутині пережили урочистості Небовшестя Пана. І триваємо в тим часі наверни перед спосланням урочистості, спосланням Духа Святого. І ось потреба було від виходу Єзуса. Каже Єзус, іду, відаємо, куди йде до Отця. Для того, как наше сердце взрадовалось с того, что Иисус над Зайцом посылает нам Духа Святого. Так как нам в нашем житті часами треба пережить боль, некого розставання, как потім спознать радость зустрічі. Так як жінка спознає боль, смуток, коли приходить народження дитяти, а потім зараз забуває про це і спознає радость з того, що є новий чоловік. Так само здесь и в нашем житті мы часто можем переживать в житті духовном серйозні моменти такого смутку. Але я глядів на це з надією, бо прийде той час утішення, який приходить від Бога, від Єзуса, від той упевненості, що Бог, Єсус Христос, Він є з нами. І сьогодні Єсус у цьому фрагменті Євангелія, який ми вислухали, молиться за всіх нас. Ojcze, прошу за них. Ісус молиться за своїх учнів, своїх апостолів, молиться за своїх учнів, апостолів сьогодні, в 21 столітті, це значить за нас. І каже, я їм обвістив Твоє, Отче, ім'я. Ісус нам обвістив ім'я Бога, ім'я Отця. І хоче, як любов, якою Отець полюбив самого Сына Иисуса, была у нас, была у их даже, была, значит, у нас, как была у нашем житті, в нашем сердце, и я у их додає. Це слово вельми добре так описують те, що сьогодні відбувається в нашій парафії, те, що сьогодні відбувається у городі Мінську. Сьогодні в Равенці була процесія евхаристична з нагоди урочистості, яка ще буде Божого тіла, процесія Божого тіла з вулицями і проспектами Мінська. І навіть сьогодні в нашій парафії в день першої святої комунії, кажемо, урочистость для 30 діток, для 30 сім'їв, ось це радость. І справді це ось той час, коли исполняются слова Иисуса. Иисус скажет, хочу, как любого Отца, как я был у их. И тяжко придумать лепший способ, навіть як той, коли Єсус виходить, Бог виходить в моє життя у Евхаристії, у евхаристичний спосіб. Коли Він, заслонившись за цією заслоною хліба і вина, Бог, Створця, Бог, один у Троїці, виходить у моє серце, у моє життя. Вже це така нагода для мене особисто, такі урочистості, гляжу на цих дітей, на їх хвилювання перед сповіддю, перед ось урочистостю вже в сам день, так само. Гляжу на батьків, на їх сльози на очах. Так само той час успоміну, навіть так, коли я вспоминаю свій день першої святої комунії.
А ўжо так палічыў, што ў гэтым годзе 25 мая исполнілася 25 гадоў. Таму была першая святая камунія ў мяне, Максиму была год тому назад, так, ці ўжо два? Уже два, нават, полтора. Так, кожны воздействие можа згадаць. І гэты дзень, калі Езус Бог упершыню, і потым распачынаецца гэты час, гэта не канец, это менавіта той пачатак, і мы распачынаем жыццё з Езусам эўхарыстычна. Это той новы пачатак, той дзень, ад якога, можна сказаць, пачынаецца новы этап. Было да гэтага, і тут я говорю, ад першай святой камуніі. Новы этап у нашым жыцці таксама духовным, калі магу прынимать эту Божию любовь, как принимать самого Иисуса до себе, в свое сердце, в свое життя. И святий Павел у іншому місці говорить про скарб у начинні глиняним. Скарб у начинні глиняним, який ми маємо, який має кожен з чоловік, який має можливість мати кожен чоловік. Это начинням з'являємося ми. Начинням, яке вельми добре, яке вельми, але воно вельми крохке, так само, як це начиння глиняне, воно може розбитися легко. Але само по собі це начиння, воно може бути потрібне, але його варте залежить від того, що внутрі. Что в этом начинне покладено. Менавіта наша вартость сама узрастає, тут непорівнянно, менавіта тоді, коли в этом начинне виходить Бог, коли виходить той найсвятейший, кажем, сакрамент. Найбільший дар, який Бог покинув для нас, віруючих людей, це Евхаристія. Навіть коли ми маємо у собі Бога, то нема нічого більш коштовного. Дорогі брати і сестри, сьогодні подякуємо доброму Богу за дар Евхаристії, за те, що Ісус збирає нас, запрошує нас кожну неділю, а многих кожного дня запрошує на Евхаристію. Запрошує на, збирає вокруг стола Слова Свого і стола менавіта Евхаристичного. Якби вчить нас, Ісус під час свого життя вельми часто показує важний посілок у житті чоловіка. Це звичайно просто. Ісус, коли збирався з апостолами, за посілком, коли зібрався на апошній вечері, потім Великодну раніцю, коли там сніданок Великодний рихтував апостолам, рибу їм жарив, правда, там хліб давав. Показує, як важливий цей посілок, як важливо нам дбати так само про супольні посілки в нашому житті, як та їжа, яку споживаємо, вона не була тільки часом наповнення себе фізично. Так само це потрібно для життя, як це був час, де народжаються відносини, де ці відносини будуються, де ми слухаємо, розмовляємо, де ми говоримо про те, що для нас важливо, важливо за столом, десь при посілку. Думаю, кожен має досвід так само таких зустрічав зі своїми сябрами чи родними, які відбуваються мене при посілку, при обіді, при вечері, де ми сідаємо, а не для того, щоб просто наїстися, але сідаємо, це та нагода, щоб бути разом, щоб розмовляти, щоб наповняти один одного цим даром своєї присутності і любові. Так потім Єсус менавіта захотів учинити, збирати так само нас, усіх віруючих людей, кожну недельку вокруг знову ж стола, але вже евхаристичного. І вже не за просто їжа, але за їжею, менавіта якою з'являється його найсвятейше тіло, його найсвятейша кров. І хтось зі святих, не пам'ятаю докладно, тепер хто сьогодні під час при одним з алтарів на процесії Божого тіла свята думка прогучала, казав так, що коли люди розуміли, чим є найсвятейший сакрамент, то при костьолах потрібна була служба порядку, яка керувала би рухом. Просто такі тут натовпи у нас були, що треба було тут керувати рухом. Коли люди розуміли,
менавіта каб была вось гэта усведамленне і вера. Таму просім, каб і мы таксама ўзрасталі ў разуменні, усведамленні, у веры, каб менавіта гэтая моц, якую Бог хоча даваць кожнаму з нас, сваім дзецям, каб мы яе прынималі. Мы апраналіся ў тую моц звысока, моц, якой з'яўляецца сам Бог у нашым жыцці, каб мы з удзячнасцю могли прынимаць Бога у сваё жыццё. Аб гэтым просім, нехай Дух Святы, якого мы з пасланнем чакаем, адновіць наше сэрца, наше духоўнае жыццё, наše адносіны з Айцом, каб любоў, якою Отец полюбіў нас, была у нас, і каб Jesús, Сын Божий, был у нас, и Он был нашей моцей. Аминь. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, с Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погоды Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв про пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Czekaючи z послання Духа Святого, узнесем наши покорные просьбы до Бога. Молимся за святий костьол, как усе його верники здолі розпознать місію, яку їм визначив Бог. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за покликаних до святарства, как охвяра їх життя принесла духовну користь всьому костьолу. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за верников, как про своє сумленне життя і вони належно виконали свою роль у Божьем плані збавлення. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся об єдності в наших сім'ях, как яны были соправдными свідками Божьей присутності і любові. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших померлих, как раз посредництво Христа, и они долучились до супольности збавленных. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нашу христичную супольність, как мы, поєднані з Христом, мужно виконували задання християнського покликання. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Боже, прийми інтенцію та святої мши, подяку за батьків Ніни Віктора, за дар їх життя, особи і усі отримані ласки. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся в Духа справедливості і правди в нашому народі, в визволенні від неосуджених, зневолених, умацуванні для них. Молимся так само в спині війни в Україні, супокою у світі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о потребне Боже благословення, дари Духа Святого для молоді, яка здає екзамени, готується до екзаменів, до оборони дипломів. Просимо Святого Духа Святого, опіку Маті Божої для їх умацування в цьому часі, сама у правильних рішеннях для будущего. Тебе просим.
Вислухай нас, Пане. Добрий Боже, Ти дослуховуєш нас і жадаєш допомогти нам, навчи нас приймати Твою допомогу і дякувати Тобі за все. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Молитеся, брати і сестри, мою і вашу, як дару, слухайте за всіма моїми. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Ласкавый Отче, прими наши молитвы и дары, які ми Тебе приносим, и прозудела Eucharystyczna Ахвяра, приведи нас до хвалы вечной, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Узносим їх до храму. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Справді годна, гэта і справедлива, слушна і збавенна, каб ми заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Боже. Бо Пан Єзус, пераможца граху і смерці, узышоў у неба як владар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднікам між Богам і людзьмі, суддзя свету і владар стварэння. Узыходзячы на неба, ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашу надзею на тое, што мы, як члены яго містычнага цела, таксама ўвойдзем туды за ім, нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, осанна на вышинях, осанна на вышинях. Благословенный тот, кто приходит в имя Пана. Благословенный тот, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях, осанна на вышинях, осанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже.
Oświeci je, daruj swojego Ducha Twojego, aby one stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. I On, który dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i jeszcie z tego się, bo это jest ciała moje, które za was będzie wydane. Podobno na wieczeru wziął kielich, znowu Tobie podzięku składając, padał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i pijcie z jego się, bo это jest kielich krwi mojej, nowa i wieczna zapowiedź, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. I to czynić na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в горе. Wspominając śmierci zmartwychwstania Twojego Syna, daruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję, że uczynił nas wolnym i stojąc przed Tobą i służyć Tobie. Охорона молить Cię, abyś w nas, przyjmując ciało i krov Chrysta, Duch Święty sobrał łatwo. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всім świecie. Udoskonali był w любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i всім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов i siostер naszych, які опаснули в надії на воскрешення і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов до того світу. Дозволь побачити світло обличчя Твоєго. Просим Ciebie, zmiłuj się nad усіми нами, как мы заслужили уделу житті вічному, єдності за святейшей Богородицей Панной Марии, святым Юзефом и Авраамиком, святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом Кольна, и всеми святыми, які з предвеку подавалися Тебе, как зили и мы, хвалили и прославили Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос Христом и у Христе, Тобе, Боже, Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. My nazywamy się Bożymi dziećmi i my naprawdę zjawiają się tam moje dzieci Boże. Modlimy się razem tak, nasza Ojca w niebie. Ojcze nasz, который есть у небе, святым будь имя Твое, приди во
nasze. Dopomoże nam miłosierdzie Twoje, aby byli zawsze wolni od grzechu i zachowani do szlaka niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, проще. Не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, даруй спокой мир, что Ты живешь и владаешь на веки вечные. Смотри, Пане, завсёды будет с нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Boś baranek Boży, boś той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, попіканий на вечерю. Я не богатый, как Ты большой меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ojcze, прошу, как мы были одно, и мы одно. Аллилуйя. Не стоит и каждой песни, что мы можем спеть. Достоин всей хвалы, что мы вознесем. Достоин ты дыхания нашей жизни всей, Тебе живем. Иисус, имя выше других имен. Иисус, лишь Ты один, кто спасти силен. Достоин Ты дыхания нашей жизни всей, в Тебе живем. Святый, не таких, как Ты, Бог, нет Тебе подобных, нет
Wysłuchaj nas, Boże nasz Zbawca, i przez udział Eucharystii umacуj нашу веру, что все тело Костела з'єднається у славе с Христом своим головою, як и живей владарить на веки вечные. Jak ja miał, że дякую за молитву. Na tym tygodniu w liturgii Kościoła odznaczałem autora przez 1 maja święta odwiedziny do Świętejszej Panny Maryi, w środę świętego Justyna, muczenika i trzecia u piątnicę świętego Karola Włągi i popleczników muczeników. Pierwsze 4 miesiące zapraszają liczną służbę ołtarza, zapraszają młodzież na nabożeństwa, intencji покликання до святарства, монастирського життя, спознавання покликання. Перша п'ятниця місяця, день молитви до серця Пана Єзуса. Запрошуємо на щоночну адорацію, танці оборони життя і сім'ї, після вечорової святої мши і на 8 години раніці у суботу. Першу суботу шановує бездоганне серце Марії і першу неділю місяця мша святої танці живого różańca. A intencje dla żywego różańca na czerwień modlimy об odnowieniu fizycznego, duchownego zdrowia podczas wakacji, w odpusku, podczas kanikuł, są naszych parafialnych akcji dla dzieci i młodzieży, jakie będą odbywać się podczas lata. Rozpoczniemy co czerwińskie nabożeństwo 1 czerwca u 18:30. I na co chciało się jeszcze zwrócić uwagę, że 1 czerwca zmieniится rozkład nabożeństwa na letni czas. Mianowito u budnie dni i w sobotę święta msza będzie tylko wieczorem o 19 godzinie, a u niedzielę święta msza u 9, u 10:30, u 12, tu bez zmiany, na 13:30 mszy nie ma wiata, a wieczorem już od następnej niedzieli nasza msza będzie o 19 godzinie. Можно, конечно, забудется прийти 18 годин, пришли помолиться, и потом будем о 19 године звернуться на это увагу. После zakończenia liturgii nabożeństwa będzie majowa i maszczynność adoracji Najświętejszego Sakramentu. Pragnicie dar Bożych następnych. Pan z wami. Niechaj was благословляє Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь з нами оборони, супроть спокуси і пастир злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божий, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас удушують во світі. Амінь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами. беззаганное сердце Марии, Будь нашим пророком. Архангела Михаила, Молись за нас. Номер 148. Славьте Пана, народы, прославляйте, пьяными, Бога великая ласка над нами. Славьте Пана, народы, прославляйте, пьяными, Бога великая ласка над нами. Уж на